скрипку грать. Грай! А чё? Тебе поговорила, что вдову за твою семью таку чудову, за свою счастливую долю и за Светлану Алексеевку. Поважаємо і шануємо, і вважаємо, щоб столі тобі ще любилося, щоб збулося все, щоб купилося, щоб столі тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл, за проси гостей.